Привіт у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Разом із командою ми зібрали для вас тільки головне. Замах на першого помічника президента України. Біля Києва з автомата розстріляли автомобіль Сергія Шефіра. Він не постраждав, а от водій у реанімації. Це була спроба демонстративного вбивства, заявили в офісі президента. Більше дізнаємося від Бориса Сичалка. Він працює на місці подій. Борь, привіт. Розповідай, як стався замах і хто може за ним стояти. Вітаю, Яна. Буквально 10 хвилин тому автомобіль Сергія Шефіра забрали із парковання супермаркету, куди той приїхав після обстрілу. Сам інцидент стався за декілька кілометрів звідси. Щодня Сергій Шефір їздить цим шляхом з дому до роботи. І, вочевидь, кажуть правоохоронці, нападники прекрасно про це знали. Між селами Ходосівка та Лісники по автомобілю із посадки було здійснено близько 18 пострілів з автоматичної зброї. Також найімовірніше нападники знали, що шофіри рідко користуються послугами водія або охоронця, та й сам їздить за кермом, тому стріляли безпосередньо у водійське сидіння на ураження. Куля, кажуть правоохоронці, калібром 7,62, якраз в цей день за кермом автівки був водій шофіра, він дістав 3 вогнепальні поранення. І в такому стані доїхав сюди, на парковку супермаркету. Машина водій доїхав. Самостійно доїхав сюди на місце і поставив автомобіль, звідки було викликано швидку медичну допомогу. На даний час, зі слів медичних працівників, його життю нічого не загрожує. Нині в області ввели план перехоплення. На обстріл одразу відреагували у провладній партії Давида Рахамі. І собі тепер задумався про водія, назвав 3 можливі причини нападу і сказав, що цей замах – це привіт команді президента. Це могло було бути привіт від контрабандистів та кримінальних авторитетів. Ви знаєте, що всі майже з них зараз покинули вже Україну з насижених місць. І вони, ну, точно чутки і оперативна інформація, яку доносять правоохоронці, кажуть, що будуть якось мститись. Друга версія може бути, що це російський слід. Ну і, звичайно, зараз напередодні рішучих змін по боротьбі з політичним впливом фінансово-промислових груп теж не можна виключати і таку версію також. Схоже, прокоментували замах і в офісі президента. Радник голови офісу президента Михайло Подоляк розповів, що даний інцидент ніяк не вплине на політичний курс і, власне, риторику всього офісу президента. Студія. Дякую, Борю. З нами був Борис Сичалко з останньою інформацією про замах на першого помічника президента. І вже з'явився коментар Володимира Зеленського. Він зараз у США, саме на сьогодні у нього призначений виступ на Генасамблеї ООН, після якого президент екстрено вирушить назад до України. Замах на свого друга та помічника Зеленський називає привітом для нього самого і запевняє, це не змусить змінити намічений курс дій його команди. Хто за цим стоїть, скажу відверто, не знаю. Поки що. Які це сили можуть бути внутрішні або зовнішні, але силами не вважаю їх, тому що передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною. Більше про цей резонансний замах у наступних випусках «Вікон», а ми йдемо до інших тем. Захворюваність на ковід набирає обертів. Учора в країні виявили понад 6,5 тисяч інфікованих. Це максимум за більш ніж 4 місяці. У лідерах за добовою захворюваністю Харківщина. Ковідні лікарні там завантажені уже наполовину. Медики констатують, усе частіше до них потрапляють діти і майже в усіх дельта. Тяжка ситуація і в західних регіонах. На Буковині рівень захворюваності в 5 перевищує допустимий для зеленої зони. Як нова хвиля ковіду накриває різні куточки країни. Далі. Волинь за крок до червоної зони. Ковідний шпиталь обласної лікарні, куди везуть найтяжчих пацієнтів, заповнений наполовину. А в реанімації вже взагалі немає вільних місць. Стан пацієнтів критично тяжкий. Майже всі, вони, кажуть медики, не вакциновані і зазначають зміну симптоматики. Майже всі відмічають сильний дуже нежить. Нежить, якого раніше не було в симптоматиці в попередній сезон. Якщо ми далі будемо рухатися такими темпами, ми до 1-го числа будемо в червоній зоні. Наростання пішло з геометричною прогресією.
Вже майже наполовину заповнені заклади першої хвилі й на Харківщині. Серед ушпиталених лише 4% підрахували в Харківській обладміністрації щеплені. І перебіг хвороби у них, кажуть медики, значно легший. Хворіє нині дедалі більше дітей. Лікарня заповнена дитяча на 43%. На 99% це дельта, те, що ми брали зразки і досліджували. Тому так, дійсно, в цьому у дельти, у штаму дельти є така особливість, що багато захворюють діти. За даними Харківської ОДА, від завтра у зв'язку із запровадженням жовтої зони в регіоні зможуть працювати 77% дитсадків та 88% шкіл. А в освітніх закладах Львова, де рівень вакцинації менший за 80%, дозволять навчальний процес, якщо вчителі показуватимуть на вході негативний результат ПЛР-тесту. Таке рішення напередодні урадила комісія. І один такий тест буде діяти лише 72 години. Також до роботи допускатимуть освітян, які перехворіли впродовж останніх 6 місяців і мають відповідну довідку. В 12 школах, де є найнижчий відсоток вакцинації, який середньостатистичний сьогодні складає 52-53%, там будуть відкриті центри вакцинації від завтра, щоб ще більше стимулювати власне працівників освіти вакцинуватися. Натомість у області 85% закладів освіти від завтра перейдуть на дистанційне навчання. На Львівщині лише 14% шкіл, де рівень імунізації ПЕТ-колективу відповідає необхідним 80%. Це міста Моршин і Трускавець. Там усі заклади освіти зможуть працювати у звичному режимі. А у Львові кав'ярні та ресторації, де вакцинована більшість персоналу, отримують спеціальні наліпки від міськради з надписом «Тут безпечно». Поспіхом вакцинуються працівники одеських кафе та ресторанів. Інакше від завтра будуть не допущені до роботи. На даний момент у нас вакциновано на самом деле около 80% всіх працівників. Остальні 20% також планують вакцинуватися. Також ми соблюдаємо масочный режим, все сотрудники работают в масках, на каждом столе есть антисептики, ведутся журналы выдачи индивидуальных средств защиты. Відзавтра всі регіони України переходять у жовту зону. У кафе та ресторанах за одним столиком не може сидіти понад 4 клієнтів. Заборонені масові заходи за участю більше, ніж одна людина на 4 квадратні метри. У кінотеатрах та театрах можна заповнювати не більше 50% місць, а у спортзалах обмеження – одна людина на 10 квадратних метрів. Утім, цих обмежень можна уникнути, якщо бодай 80% персоналу та відвідувачів закладів у жовті карантинній зоні мають хоча б одне щеплення або свіжий негативний ПЛР-тест. Марія Малевська, Катерина Курбанова, Оксана Ротко та Анастасія Кожушко. Програма «Вікна» СТБ. Історичний день для української медицини. Вперше в країні пересадили легені дорослому та серце дитині. Дві унікальні операції зробили у Львові в лікарні швидкої допомоги. Донором органів став 54-річний чоловік, який помер унаслідок інсульту. Згоду на пересадку дала його дружина. Легені отримав 56-річний львів'янин. Понад 10 років він жив із хронічною хворобою, а останні 4 був киснезалежним і майже не виходив з квартири. Без нових легень він не прожив би кількох місяців. Серце ж пересадили 13-річному хлопцеві з Волині. Він хворів від липня. Останній місяць дитина була в реанімації у критичному стані. Після операції, коли лікарі вийшли і повідомили батьків, що пересадка пройшла успішно, ті стали перед рідними донора та медиками навколішки. Дякуємо, що продовжили життя нашого сина. Хочу подякувати. На такий крок ніхто, не кожен піде. У нас стали такі емоції, що я не знаю, що говорити. Дякуємо за життя. За життя сина, дякуємо. Яка в тебе найбільша мрія? Мрія? Ну, зараз просто хочу бути здоровим і живим, і повернутися додому. Це було мене, що я зараз хочу. Раніше дитячі серця та легені українцям пересаджували тільки в Індії. Утім, кілька років, як наші громадяни втратили і цей шанс на порятунок за кордоном. А тепер вони більше не приречені. У хворих з'явилася надія на порятунок вдома. На жаль, за кордоном наших людей ніхто не чекає. Вони завжди, кожна держава буде забезпечити своїх. Перш за все, своїх мешканців країни. То ми завжди будемо на другому плані. То ми своєї країни маємо забезпечити, перш за все, своїх українців.
Володимир Зеленський пообіцяв запровадити в Україні подвійне громадянство. Про це президент заявив у Нью-Йорку під час виступу перед українською діаспорою. З цим законом так, не все просто, є деталі, тому що коли ти не можеш зробити подвійне громадянство всім українцям, які живуть по всьому світу, тому що ми знаємо, що дехто живе в тих країнах, які сьогодні нам, м'яко кажучи, не друзі. І тому це складне питання. Уже сьогодні у Нью-Йорку Зеленський має виступити з промовою на сесії Генасамблеї ООН. Говоритиме про пандемію, російську агресію на Донбасі і окупацію Криму. Президент уже зустрівся з генсеком ООН та передав йому список українців, яких утримують на тимчасово окупованих територіях і в Росії. Таких майже 450. Та попросив генсека сприяти їхньому звільненню. Також Зеленський зустрівся з президентом Туреччини. Вони обговорили допомогу у визволенні затриманих російськими силовиками кримських татар. А далі про нелюдську жадібність і байдужість. На Дніпропетровщині дві великі агрокомпанії із відповідними прибутками використовували рабську працю. У людей забирали документи, тримали їх у жахливих умовах і змушували трудитися в полях за їжу. Нещодавно правоохоронці звільнили майже 200 таких працівників. Як люди потрапляли в рабство і чому так довго це вдавалося тримати у таємниці, з'ясовувала Софія Богуцька. Що це таке у вас за записи? Є тут записи? Є, на даному моменті. Ось у таких схожих на тюремні умовах правоохоронці заскочили працівників агропідприємства. У кількох хатах виявили щонайменше 60 поневолених чоловіків та жінок. Ті жили в жахливих умовах, працювали фактично безоплатно за їжу. Ось одні з таких помешкань для поневолених у селі Приют Магдалинівського району. Це одна і наступна хата там за нею. Скільки там людей проживало, знаєте? Ой, ну казали багато, там до 20, може. Зараз ми вам покажемо, як жили бранці. У кімнатах старої сільської хати дійсно немов у в'язниці. Стоять двоповерхові металеві ліжка, на вікнах харчі, а на подвір'ї покинуті речі. Видно, йшли звідси поспіхом. Селяни навідріз відмовляються говорити про те, що тут відбувалось. Ми зараз приїхали і поїхали, а мені тут жить. Більш говірки в сільраді. Кажуть, ту хату тримав один із бригадирів. Чоловік співпрацював з фермерами та збирав для них робочу силу. Щойно бригадира арештували, поневолені пішли до селян просити їсти. До облави правоохоронців були випадки, коли робітники тікали від рабовласників. І до мене додому приходили, казали, що я хлопець з Києва, я не знаю звідки. Куди і як його добратися. Він приходив, казав, куди можна піти, де траса. А це вже сусіднє село Шевченківка Петриківського району. Ось тут, у будинку за високим парканом, якраз навпроти агрофірми, теж жили наймити. На вікнах решітки, на воротах замок. Закрито. Місцеві кажуть, на агропідприємстві справді було багато наймитів і працювали ті тяжко і задурно. Там же овочні ті самі плантації. Треба ж кому-то на дурняк робити. На дурняк? Ви думаєте, що там? Великі гроші платять. Так говорять, що там. Знаєте, це бомжей поотхвачують, попривозять сюди. І не тільки, тут повне село було. За два тижні правоохоронці викрили в області два таких рабські агрохолдинга. Визволили 180 робітників та заарештували 8 організаторів поневолення. За даними поліції, арештовані бригадири з метою трудової експлуатації вербували осіб без постійного місця проживання. За що ж вашу взяли бригадирку? Не знаю, за що взяли. Перевіряють. Видно, в неї хтось може незаконно проживав чи що. Її люди були оформлені, там я не знаю скільки, там 10 чи 15 чоловік були оформлені, вона оформлена як ФОП. А решту я не знаю. У бригадирів вилучили паспорти поневолених, документацію та зброю з набоями. Наразі слідчі розшукують ще двох підозрюваних. Тим часом на полях агропідприємства вже працюють нові наймити, збирають буряки. Кажуть, найняли їх екстрено за 3 дні тому, привезли організовано із містечка під Дніпром. Перед вами хтось працював тут, так? Ну, так. Да. А що казали, де ті люди поділись? Не знаємо. Не знаю. Не чули ми такого. А як по зарплаті? Платять все? Платять, все нормально. Кожного дня? Так, да, так. Да. В кінці робочого дня.
А 17 звільнених з рабства робітників написали на своїх кривдників заяви до поліції. За торгівлю людьми затриманим може загрожувати від 8 до 15 років тюрми. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Спалила державний прапор під риги друзів. У мережі шириться відео, на якому дівчина нищить невеликий синьо-жовтий стяг. Зачем ты это делаешь, дурочка? Но это не мой флаг все равно. Это флаг твоей страны так-то. Ну, он не мой. Поліція розшукала дівчину та її батьків. Як з'ясувалося, її звуть Єва, їй 14 років. Правоохоронцям пояснила, що спалила прапор заради розваги. Вона це зробила ніби заради жарту, вона не знала, що її знімають на камеру. Зараз ця інформація перевіряється. Дівчина навчається у школі та відвідує курси у модельній агенції. З останньої через вчинок Єви її вже відрахували. За фактом наруги над державним прапором у поліції порушили кримінальне провадження. Оскільки дівчина неповнолітня, то штраф 850 гривень сплатять її батьки. Школярка ж уже перепросила за свій вчинок у соцмережах. В Україні випав перший сніг. Надзвичайники опублікували кадри із засніженої гори Піп-Іван, що на Івано-Франківщині. Там добряче намело, а температура впала до мінус 4. Напередодні на високогір'ї було ще прохолодніше. Одесини закликають туристів обов'язково реєструватися у них перед підйомом у гори і в жодному разі не ходити туди поодинці. Знижується температура не лише в Карпатах. Вже цієї ночі у західних регіонах будуть заморозки до мінус 3 на ґрунті. А відзавтра по всій Україні синоптики обіцяють дощі. Найпотужніший за останні десятиліття землетрус стався в Австралії. Вдарило по Мельбурну, одному з найбільших міст країни. Десятки будинків пошкоджені, робота громадського транспорту порушена, люди готуються до нових поштовхів. А на Канарах триває виверження вулкана. Висота лавового потоку сягає 12 метрів, і він поглинув уже 300 будинків. Природні катаклізми і їх наслідки, покаже Ганна Гороженко. Четвертий день поспіль вивергається вулкан Кумбре-В'єха на Канарському острові Ла-Пальма. Кількість евакуйованих мешканців зросла до 6 000. Лава суне у бік узбережжя. Вона вже перетнула одне з головних шосе. Швидкість просування лави близько 200 метрів на годину, і ніщо не може її спинити. Якщо вона дістанеться океану, то можливий вибух і цунамі з розпеченої води. Вже зараз збитки від виверження влада Іспанії оцінює в 400 мільйонів євро. І ця цифра щодня зростає. Виверження вулкана супроводжують ще й підземні поштовхи. Землетрус стався і в Австралії. Сейсмологи називають його найпотужнішим за кілька десять років. У Мельбурні, одному з найбільших міст країни, були зафіксовані поштовхи магнітудою майже 6 балів. Для цього регіону такий потужний землетрус – велика рідкість. Він стався о 9 ранку. Люди встигли вибігти на двір, і ніхто не постраждав. Пошкоджені лише будинки. В кількох багатоповерхівках з'явилися тріщини, і їхніх мешканців вирішили відселити. Ми отримали понад сотню звернень про допомогу. Більша частина з них пов'язана із пошкодженням будинків. Стіни в кількох приміщеннях обвалились. Інший потужний землетрус на Гаїті, який стався ще в серпні і забрав життя 2200 людей і зруйнував 60 тисяч осель, спровокував в Україні гуманітарну катастрофу. Понад мільйон гаїтян втратили доступ до житла, їжі, навіть води. І тепер десятки тисяч мешканців, аби вижити, намагаються прорватися до Сполучених Штатів. Ми шукаємо роботу і допомогу. У мене сім'я, і я повинен її годувати. Мої родичі залишилися на Гаїті, і я мушу допомогти їм. Спершу гаїтяни потрапляють до Мексики. Тамтешні прикордонники пропускають мігрантів до країни, а потім втікачі форсують ріки, якими пролягає межа між Мексикою і США, прориваються на американський берег і намагаються там отаборитися. Через навалу нелегалів губернатор Техасу наказав тимчасово закрити в'їзд у США. А сотні гаїтян влада Сполучених Штатів відправляє додому літаками. Однак після висадки вони знову намагаються заскочити в салон літаків, аби повернутись до США. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. У Тернополі з почестями провели на пенсію лабрадора Біма.
Він був першим собакорятувальником у обласному управлінні ДСНС. Служив там з 2013-го. Бім став незамінним у пошукових операціях. Пес знаходив потерпілих під завалами. Встиг відслужити в зоні бойових дій на сході України. Допомагав надзвичайникам у найекстремальніших умовах. Тепер лабрадор житиме зі своїм напарником, інструктором, який вже теж вийшов на пенсію. Вірних вам друзів і гарного дня. До зустрічі.